Запитання, яке нам ставили найчастіше у Хорватії – розкажіть, як там в Україні? Ці люди стежать за усіма новинами, політикою, економікою, аналізують і дискутують. Більшість українців, яких ми зустрічали, були в Україні, віднаходили села і міста своїх батьків, дідів чи прадідів. У Хорватію наші земляки приїжджали переважно на заробітки. Догляне старого і зостанеться при хаті. Але не дуже українців тоді шанували. Місцеві мешканці ставилися зверхньо, називали їх галіціянами. А українці ще тоді збиралися разом, святкували, співали, згадували свою батьківщину. Розказували, стара шукіця мені одна розказувала, тут тутейша. Каже, як ваші співали, а як танцювали. Господи, каже, вони зійдуться десь на подвір'ю, каже, скрипка, бубен, знаєте, це щось, співають, танцюють, каже, а дівчата файні, каже, чобітки, каже, коліна голі. Каже, а наші хлопи приходять і парат в очі, каже, баба прийде, хлопа за... додому пішов, знаєш, тут прийшов, знаєте, таке наші були модерні. Українці, як могли, зберігали у своїх родинах і любов до мови, і традицій. Жодне свято не обходилося без української пісні. Немалу роль у процесі збереження самоідентифікації зіграла церква. Тут кожне село чи містечко, де живуть українці, має греко-католицьку церкву. Ще тоді однією із причин асиміляції українців стали змішані подружжя. З самих початків почали мішатися супружа. Наші м'які, вже не хорватку, вона прийде, хата хорватська. Вже української мови не чуєш, що бо вона свої порядки. Знаєте, які жінки? Зараз своє поставити вже, ти робиш окор з нею. Знаєте, так, ті хорватки нашим, знаєте. А наша віддасться за хорвата, це що вона пішла в заможну фамілію, вона хтось щось поставить, дукати на себе. І все, вона мусить бути велика хорватка. За даними останнього перепису населення, які проводили у Хорватії у 2001 році, тут проживає близько 2000 українців. Але за підрахунками представників українських товариств, це число значно більше. У Хорватії живе близько 4000 українців. У них є греко-католицькі храми, українці збираються у товариства і так зберігають свою мову, культуру і традиції. У Хорватії є приказка, якщо ти себе поважаєш, то і хорват тебе поважає. Українська діаспора тут у повазі. Усі українці, які нам зустрічалися, досконало знають і про дідів, і про прадідів. Звідки приїхали, куди і як їм жилося. Частину почутих історій ми обов'язково розповімо в наступних сюжетах. Ці люди щиро вірять і сподіваються, що про них довідаються далекі родичі, почують односельчани. Українці у Хорватії надалі збираються у громади, разом проводять вільний час, а ще ведуть активне громадське життя. Громада має свій власний журнал «Вісник української громади в Хорватії». Щоб залишилися у нас ці коріння, щоб люди знали, значить, хто українці, щоб показували хорватам тут в Загребі і навколо, що українці можуть, що українська культура, що український спів, значить, танці, значить, все, що можна про Україну розповідати і показати, яка культура України. І що це означає бути українцем? Хорватське законодавство лояльне до національних меншин, а отже і до українців. Держава не лише дає можливість ідентифікувати себе за національністю, а й підтримує діяльність громадських організацій фінансово. Уряд і держава фінансують національні меншини, а так і українську національну меншину, локальні самоврядування фінансують національні меншини і українську меншину. Так що маємо і достатні фінансові ресурси. Завжди може бути краще, але настільки, скільки виділяє уряд Республіки Хорватії, Хорватія може дуже пишатися своїми правами про національні меншини. Одна із проблем, яку намагаються подолати зараз українці у Хорватії – асиміляція. Дітей та молодь залучають до громадського життя, але вже зараз українську мову знають далеко не всі. Загальне швидке життя, в якому з'явилися різні медії, всю молоду генерацію цілого світу, та так і діаспору, забирає на свій бік. І ті традиційні, класичні відношення до нації, до народу, на який спосіб модифікуються. Молоді, вони тут дивляться, але не беруть таку активність, окрім у великих містах, так як Загреб, так як ми раніше. В менших містах
ще все розвинене національне життя. Співають, грають, танцюють, залежно від числа. Делегація Української всесвітньої координаційної ради намітила цілий ряд завдань у Хорватії. Це отримання статусу закордонного українця, будівництво українського дому у Вуковарі, навчання молоді в українських вишах, а також збереження української мови, звичаїв та традицій. Ситуація після війни, після розвалу Югославії змінилась. Єдине національне тіло, яке мало між собою хороші контакти і в Хорватії, і в Сербії, і Боснії, і Херцовини, зараз поділено на три держави. Тому ця поїздка ставила за мету допомогти сконтактуватися між собою українські національні меншини в цих державах. Ситуація різна, але є родинні, є дружні, є навіть організаційні зв'язки. Традиційно ці громади між собою пов'язані.